Перші звернення до лікарів почали надходити ще минулого тижня. У Держпродспоживслужбі розповідають, у четвер за допомогою звернулися батьки 4 вихованців ДНЗ. Батьки з дітками в лікарню, щоб дітей там температура, рвота. І 4 дітей ще, крім того, захворіли, які не зверталися в лікарню. Тобто всього 8 дітей. В лікарні їм поставили попередній діагноз – харчове отруєння. Далі лікарня попередила лабораторний центр. Лабораторний центр дав повідомлення офіційне нам. Одразу, не зволікаючи, працівники Держпродспоживслужби виїхали у ДНЗ із позапланової перевіркою. Відібрали усі необхідні зразки. Що ж стало причиною недугу у малечі, поки сказати не можуть, чекають на результати. Міський голова Нетішина натомість запевняє, з аналізами все гаразд. Взагалі не встановлений саме факт, чому так сталося. Зараз є аналізи яких, то води, харчових продуктів, які вони вживали, в жодному з них не виявлено ніяких, скажімо там, інфекцій чи інше. Пан Супронюк додає, наразі діти здорові, жодного із вихованців не госпіталізували. Уже в суботу всі почувалися добре. В суботу вони вже каталися на санках, там їздили, тобто ніяких, скажімо, симптомів там більше не було. І те, що показують, роздули це все з нічого, ну це на соборі, ми зараз готуємо претензії до каналів і всіх інших. Скажемо, і там саме Держпродспоживслужби, це у того, що вони розповсюджують неправдиву інформацію. Інформацію про отруєння в дитсадку мер Нетішина взагалі називає провокацією. Нічого не сталося, це просто фейк, який запущений Держпродспоживслужбою через те, що ми оскаржили наші відділ освіти, оскаржив попередній висновок їхній, який був теж недійсний. Маю на увазі сфальсифікований практично. Нагадаємо, ситуація із отруєнням дітей у Нетішині, на жаль, не перша. У жовтні 2018-го у ще одному дитсадку «Райдуга» на сальмонельоз захворіло близько 40 вихованців та десятка працівників ДНЗ. Чітко встановлено, що 2 працівники садочка були носіями сальмонели, і вони обсімінили харчові продукти і що там готувалося на кухні, і відповідно внаслідок того постраждали діти. Тоді дитсадок отримав штраф у 37 тисяч гривень, і з ним там не погодилися і пішли до суду. Першу інстанцію виграли. В Держпродспоживслужбі кажуть, суто процесуально через розбіжності в оформленні документів. Наразі справа у апеляції. Додають, сподіваються, суд прийме справедливе рішення, адже якщо даний випадок не кричущий, попередній мав і причини, і наслідки. Зараз по даному садочку по номер 5 таких же порушень, як було в попередньому садочку, немає. Усі харчові продукти зберігаються в нормальних умовах, є на них товаротранспортні накладні, а в тому садочку цього всього не було. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.